О 17:40 завершується робочий день Юрія Кольпа в Тернопільській артбригаді. Чоловік каже, повернувся до роботи одразу після обсервації. Як добре повернутися до своєї улюбленої роботи, у своє рідне місто, до своєї родини. Незважаючи на те, що робота, вона є подібною, є свої особливості. Це світлини, які Юрій Кольпа зробив у Конго. На даних кадрах йде медична евакуація поранених військовослужбовців. Це були військовослужбовці Марокко. Чоловік каже, під час місії фотоапарат із рук не випускав. Більше терабайта світлин та відеофайлів з Африки. Зачасту їх використовував під час подачі інформації на телевізійні канали, на сайти. Юрій Кольпа зібрав колекцію зі світлинами місцевих жителів. Найбільше його вразило, в яких умовах живуть діти-сироти. Навідувалися в будинок сиротинець, збирали допомогу, збирали речі першої необхідності, альбоми, ручки, олівці, аби якось задовольнити потреби тих діток. У Конго разом з Юрієм Кольпою миротворчу місію виконували майже 250 українських військовослужбовців. Усі вони проживали в одноповерхових будинках керімеках. На території загону була волейбольна площадка, тренажерний зал, їдальня, наші кухари варили чудову їжу, постійно була свіжа їжа, як перше, так і друге. Пекарі пекли булочки, пекли хліб свіжий. Миротворець розповідає, незважаючи на поганий інтернет-зв'язок в Африці, з рідними спілкувався майже щодня. Найчастіше телефонував дружині. Ти знаєш, я по привичці ще не можу звикнути, що є телефон в Україні і можна набрати по телефону нормально. Вже декілька днів я тут в Україні, все одно набираю на скайп. Військовий каже, під час миротворчої місії відзначали українські свята – Різдво, Великдень, але цікавилися і традиціями місцевих. Ми відвідували їхні крамниці, аби подивитися, що продають, які товари. І часто на полицях лежали, скажімо так, не знаю, для нас, можливо, не традиційні, для них традиційні там сувеніри, там маски. За допомогою масок часто проводили ритуали. І не лише там поховання, скажімо, людини чи інші там, скажімо так, не вдавався до деталей, але краще, мабуть, їх було не купувати. Замість сувенірів Юрій Кольпа привіз із Конго шматочки застиглої лави, яку підібрав з підніжжя вулкану Нірагонго. Каже, у травні цього року під час виверження вулкану допомагав евакуювати людей. Миротворець розповів, про що думав, коли летів додому. Я для себе задавав питання, що би я хотів найперше – це зійти з трапу літака і поцілувати рідну землю. Тому що української землі не замінить жодна земля в іншій державі чи континенті. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.